Громаду Ірпеня обурив таємничий візит начальника поліції Київської області Андрія Нєбітова. Зустріч провели наче з громадою, проте людям про неї сказати забули. Про це жителі Ірпеня дізналися із офіційної сторінки Фейсбук поліції Київщини. Про що говорили і, головне, про що могли б говорити, дивіться далі в сюжеті Мілени Терещенко. Начальник поліції Київської області Андрій Нєбітов приїхав до громади Ірпеня. На фото та відеоматеріалах із неанонсованої зустрічі громади з начальником поліції видно, що зала напівзаповнена, а присутні – це депутати Ірпінської міської ради, члени виконкому та працівники міськради. Дуже хотів приїхати в громаду, поспілкуватися, тут значно краще. Дійсно, треба їздити і по підприємствам, і по трудовим колективам, і це буде давати певну превенцію, а більш того, спілкування з людьми починаєш розуміти ту проблему, де ми не допрацьовуємо. На офіційній сторінці Фейсбук поліції Київщини пишуть, що зустріч відбувалася в форматі живого спілкування і громада Ірпеня могла поставити питання керівнику обласної поліції. Проте ця новина громаду Приірпіння обурила. Люди в коментарях до посту пишуть, що про зустріч навіть і не знали. Вибачте, а де анонсувалася зустріч? Зібрали адмінресурс Ірпеня і відзвітували, що все добре, просто шик. Прийти та поспілкуватися з новим начальником поліції Київщини хотів би і опозиційний депутат Ірпінської міської ради Лаврентій Кухалейшвілі, але про приїзд Андрія Нєбітова він не знав. Все зрозуміло, Карплюк і його посіпаки вирішили влаштувати таку фейкову зустріч з фейковою громадою. Набрали туди представників, робітників Ірпінської міської ради, які сиділи там, очима блимали і в ладоні плескали, якби. Тому що якби прийшли реальні представники активної громади, я думаю, вони би повідомили про реальну ситуацію справ в Ірпені. Пан Кухалейшвілі також мав запитання. 19 лютого йому спалили автівку. В цьому році мені спалили вже другу автівку, яку я придбав, щоб полагодити першу. Це трапилося 19 лютого. До цього часу ніхто не покараний, не те, що не покараний, взагалі ніхто не знайдений. 18-річний активіст Артем Левківський теж мав запитання до Андрія Нєбітова та Олега Петренка. За останні півроку на хлопця скоїли 2 напади. Я йшов після того, як ми почали збирати підписи проти забудови заплави в офіс, щоб забрати ноутбук, потім по своїх справах і буквально метрів 100 не дійшов до офісу, мене хтось заглушив сльозогінним газом, ймовірно. Поліція по сьогоднішній день не зв'язувалась, вже пройшло більше 4 місяців, майже півроку, а жодних слідчих дій не велось. У нас теж були запитання до головного поліціянта Київщини. Чому досі не затримано тітушок, які побили місцевих жителів під час акції протесту проти незаконного будівництва ЖК «Єсенін» по вулиці Гостомельське шосе? Чи будуть покарані ті, хто бив та стріляв у людей біля ЖК «Кампа» у Бучі, які вийшли захистити зелену зону від забудови? Слізь оттуда! Хто відповідатиме за незаконно знесене приміщення Ірпінського військкомату? Про це та інше ми, на жаль, не мали можливості запитати, бо про зустріч не повідомляли представників ЗМІ, окрім провладного каналу ITV. На офіційних сайтах поліції та Ірпінської міськради анонсів також не було. В поліції області пояснили так. Там взагалі-то звітував, наскільки я розумію, начальник поліції Ірпеня за весь кущ. А пан Нєбітов приїхав подивитися, як він звітує, перед ким і що він там розповідає. Заодно пару слів своїх сказав. Генпрокурор Юрій Луценко ще у 2017 році назвав Ірпінь кримінальним Чикаго. Ви в Ірпені часто були? В поліцію заходите? Я тоді не розумію, Юрій Олександрович, як це можна дивитися на це спокійно? Сотні закритих проваджень з абсурдними підставами. Ірпінь – точка місцевого Чикаго. Уже всі загальноукраїнські ЗМІ пишуть про те, що це поєднання криміналітету із правлячими
хабарникам. Пан Нєбітов побачив зовсім інше, про що й сказав в інтерв'ю єдиному запрошеному медіателеканалу ITV. Було, що місце таке з серйозними злочинами, які не розкривалися поліцією. Було уявлення, що звичайне пересічне місто, але коли я приїхав, я побачив нове, сучасне європейське місце. Я дійсно такого не бачив і не очікував. Ця заява не сподобалась багатьом жителям міста. Свою позицію висловив і Лаврентій Кухалишвілі. Коментар нового начальника про те, що це неправда, що Ірпінь Чикаго, для мене це виглядає дуже дико. Тобто я розумію, що людині показали там парки, якихось там доріжки, тротуарчики, і він зробив такий геніальний висновок. Він взагалі в курсі, скільки тут порушено кримінальних справ і скільки з них розкрито. От на підставі чого він має такі висновки робити. Поки очільник поліції оцінює красу міста, кримінальні справи залишаються нерозкритими, а громада – без відповідей. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».